Телефон Сари не відповідав. Я подумав, що варто наступного разу купити дуже багато алкоголю та розставити його по всіх кімнатах. «Піду гляну, що там у кабінеті», – сказав я Тері, бо він так азартно спостерігав за мною, що не поділитися з ним своїми найближчими планами я просто не зміг. В кабінеті наче все було так, як і за моїх часів. Втім, деякі зміни його не оминули. Стіл виглядав впорядкованішим, а підлога чистішою. Гестапо був напрочуд акуратним. Наче жодних кабінетних новинок. От тільки на столі з'явилася фотокартка у рамці. На ній у фотелі розвалився невідомий мені чолов'яга, чи то в халаті, чи то в пальто. Напевно, пальто, бо мало хто одночасно вдягає халат і капелюх, а чолов'яга був у капелюсі. Обличчя чоловіка було соковитим, а рот такий, наче після фотографування він зібрався впитися у уста знесиленої від кохання красуні або в запечену качку. Мабуть, це такий халат. Я взяв фотокартку в руки. Чорно-білий брюнет у турецьких капцях. Капці та капелюх. Капелюх та капці. «Про що це свідчить?» – запитав я у Террі. Він не відповів, але зручненько вмостився на дивані. Атмосфера кабінету була заспокійливою. «Може, мені теж поспати?» Я не дуже добре почувався. Здається, з жертвим сирникам виробництва мами Еміля не дуже сподобалося, що до них завітав Барадеро Аньєхо. «Ола, друже, ніхто тобі не радіє так, як я. Цінуй, цінуй моє товариство. Треба лягти, щоб все вклалося», – подумав я. І тільки зібрався наслідувати Террі, як побачив це. Воно стояло у шафовій фрамузі. Там, де раніше стояла скульптура, яку я привіз з Осло. Копія однієї зі скульптур Густава Вігерланда, що символізувала здоров'я та родинні цінності. Батько, який бавиться зі своїми дітьми. Скульптура виглядала дуже дивно. Якщо не збагнеш, що вона означає родинні цінності та здоровий спосіб життя, цілком можна припустити, що батько монструє власних діточок, жбурляє їх задля власного задоволення. Я це придбав на зло Інні. Якраз тоді вона агресивно звинувачувала мене в тому, що мої батьківські почуття атрофовані. Тепер, замість турботливого атлета-татуся, у фрамузі стояло дещо на кшталт невеличкого термоса – металева колба. Я почув своє важке дихання. Ніколи, ніколи моя власна квартира так не лякала мене, як цього дня. Що б там могло бути? Шипшиновий узвар? Ідеальна погода? Вибухівка? Ненароджений братик Еміля, прости господи? А може крайня плоть? Адже євреї це роблять, правильно? Обрізання. «Привіт! Ну що, відгадав 25-15?» «Заприсягаюся, що ні», – телефонував Еміль. «Тобі робили обрізання?» «Якщо чесно, не думаю, що це тебе стосується». Але оскільки в тебе голос навіженого, можу сказати, що циркумцізіо мені не робили, хоча старенька Саранська говорила, що чоловіки з обрізаним Еміль, не потякай, не обрізаний, добре. Тоді що в батьковій колбі? Він обрізаний? Ти зациклився? Якщо я не буду потякати, ти не почуєш моїх відповідей. У колбі святе повітря. Не відкривай її, бо я вже одного разу це зробив. Не уявляєш собі, що мені за це було? Краще не експериментуй. Святе повітря? Слухай, ти щось хотів? Перерва за 5 хвилин вже закінчується. Моя тобі порада. Формулюй точніше і не захоплюйся повторами. Так завжди каже наш математик.
Мозес Лазаревич, і він має рацію, тому що Мозес? Добре. Перше, яке святе повітря? Друге, що ти зробив з моєю кімнатою? Третє, коли ти будеш вдома? Перше, святе повітря і Єрусалиму. Батько його спеціально набрав у колбу, він ним дуже дорожить. Звісно, можна відкрити колбу, випустити повітря та запустити інше, але я б тобі і не радив. Друге, із твоєї спальні я зробив свою ідеальну кімнату майбутнього. Мама каже, якщо моделювати своє життя, чи допоможе. Я підвівся. Террі відчув мої вагання і теж зістрибнув з дивана. Судячи з махання хвоста, колба його також інтригувала. 25-15 – це матюк. Якщо це примітивний шифр і це літери, тоді це бдад. Дух святої колби. Інколи техніка, яку створено для об'єднання людей, тільки поглиблює твою самотність. Тимофій також був поза зоною досяжності. Можливо, десь там, в цій невідомій зоні, разом із Сарою вони танцюють тарантелу. Я пішов на кухню, відкрив лептоп. Жодного листа. Навіть Іраклій Іванович Кожевніков не надіслав мені пропозицію придбати чергове лайно, Олекса Ватутін не поділився рецептом орендування землі, Джейн Сміллі та решта недоумків не запропонували купити Віагру, гумові насадки на пеніс у формі сердець та компаси Ролекс, і навіть ніхто зі штатних працівників тих трьох офісів, з якими я співпрацював, не надіслав китайського бога грошей та інших провідників до заможного щастя. Коли вам не надходить спам, вас не існує. Террі поблажливо дивився на мене тепер вже з кухонного дивану. Він солодко позіхнув, у своєму існуванні він не сумнівався. Написати листа. Саро, якщо в тебе читається кирилиця, дай знати, бдад, написав я. Відправив, I love you. Навздогін надіслав ще одного, Тиме, привіт, ти де, бдад. На цього листа я отримав швидку відповідь. Чемний автомат повідомляв мені, що Тимофій Тополюк out of office, і чекають вони його не раніше, ніж через 3 дні. А якщо мені щось конче потрібно, можна звернутися до Ганни Мінько. Ця інформація мене трохи здивувала. Я не можу сказати, що ми з Тимофієм щодня спілкуємося, але коли він кудись їде, то принаймні запитує мене, що мені звідти привезти. Тому я зателефонував. Але не Ганні Мінько, а Тимофієвій мамі. «Привіт, Павлику, а фійки немає», – сказала вона. «Все-таки мамам друзів ми пробачаємо багато чого. Зокрема, цих жахливих Павликів, фійків, Катюсиків, Олегоньків, Колясиків, Лориків, Світульків, Дрюсиків, Нюсиків – персонажі комашино-папушкового світу. А де він, часом не знаєте? На змаганнях з шахів». «На змаганнях з шахів? А чого він туди попхався? Адже він не грає в шахи». «А хіба я тобі говорила, що він поїхав грати?» «Ні, він поїхав туди відпочити. Змагання влаштувала спілка психологів-аматорів задля спілкування». «Зрозуміло». Я мовчав, але слухавку чомусь не поклав. Звісно, мати Тимофія збагнула, що треба про щось мене запитати. «А як у тебе справи?» «Ну, звісно, як справи. Та нічого, можна сказати, все окей, в нормі.
От тільки сьогодні вранці гестапо забрав у мене комрада Барадеро Ан'єхо. Я, звісно, розумію, Павлику, що ти доросла людина, трохи розхитана після розлучення, тим більше з такою розумницею, як Нюсік, і зараз ти заслабкий. Звісно, ти можеш будувати стосунки з будь-ким, і мені б не хотілося втручатися в твоє життя, але оскільки ти вже зателефонував, і оскільки ти мені не чужа людина, то я хочу сказати тобі, що я просто не можу зрозуміти, що в твоїй хаті робило гестапо, і чому ти живеш з латиноамериканцем. Павлику, ти вживаєш наркотики? Мені було важко знайти правильні слова, тому я ввічливо подякував за турботу, сказав, що наркотиків я не вживаю, перепросив за клопіт і попрощався. Я вже трохи розповідав про Тимофія. Він не був психологом, але дуже любив висловлюватися як психолог, аналізувати вчинки людей та їхні слова. Тимофій, так само як і Інна, був моїм однокласником. Вона його терпіти не могла. Коли Інна його бачила, її брови знищували її ж очі, опускаючись на них як прес. «Реальний придурок та латентний гомосексуаліст», – говорила про Тимофія Інна. Я цікавився у Тимофія, чого він дійсно розмовляє та поводиться з Інною, немов ідіот. «Ти розумієш, якби я дозволив собі говорити з нею так, як, власне, з усіма, вона б мене викрила і заборонила нам спілкуватись. Їй не потрібно, щоб ти товаришував з кимось, хто розумніший за неї. І, вибач, ти нічого б не вдіяв. А я не рослинка-самосійка, щоб навколо мене самі по собі з'являлися люди, подібні до мене. Я ціную друзів, старий. Я дорожу тобою. Мені простіше вдавати з себе недоумка. Чого ти казишся через Тимофія? Що він такого робить? Запитував я Інну. А ти вважаєш нормальною людину, яка спілкується зі штативами? Тимофій дійсно спілкувався зі штативами. Він захоплювався фізикою та хімією. Ти вважаєш, що нормальна людина називатиме штативи жирафками? І те, що він їх гладить, ти теж вважаєш нормальним? А я так не вважаю. Мені було байдуже, що каже Тимофій штативами, як він їх гладить. Мене він жирафкою не кликав та не проводив рукою по моїй шиї. Тому я відповів, що, на мій погляд, кожна людина ладна встановлювати стосунки з будь-чим, в тому числі зі штативами. Я помітив, як Інна язиком торкається дірки між зубів. Їй нещодавно видалили одного зуба, і вона так робить щоразу, коли намагається стримати себе. Добре, от скажи мені, особисто ти збираєш срібних півників, ти носиш светри бузкового кольору, ти наслідуєш співи Вертинського. Я не носив, не наслідував, не збирав. Єдине, що зі шкільної програми Інна вміла робити краще за мене, це креслити, особливо трикутники. Може, саме це її вміння допомагало забивати людину в кут. Слухай, я не думаю, що все це збирання, носіння, наслідування свідчить про те, що він гей. В будь-якому разі до мене він ніколи не чіплявся. Інна знизувала плечима. До пори до часу, пророкувала вона. Певне, я також був під Інниною підозрою. Напевне, вона вже уявила, як це зі мною та Тимофієм відбувається вперше, якщо ще не відбулося. «Навіщо ти носиш светри бузкового кольору?» – запитав я якось у Тимофія.
бо вони мені пасують, а що, відповів той. А чого ти не хочеш збирати замість півників песиків або рибок? Бо мені подобаються срібні півники, а що? Про Вертинського я вже не запитував. Зараз Тимофій працював головним фахівцем у відділі звернень громадян в одній державній установі. Ми з ним називали це «головний по тарілочках», бо значний відсоток тих, хто звертався до Тимофія, звісно, не до самого Тимофія, а до керівника установи, були люди, що найкраще зналися на НЛО, прибульцях, впливі космосу на наявність гарячої води в крані, перемозі того чи іншого кандидата на виборах, шикарному волоссі сусідки, а також на тому, що сусідський пес вигинає спину як кіт, він не собака. Від всього цього я б збожеволів, а Тимофій отримував задоволення. Я знаю точно, що деяким респондентам він відповідав самовільно, давав поради, зустрічався з ними, вигадував їм заняття. Він вів картотеку. Всі особи країни, дах яких похитувався, потрапляли на спеціальні Тимофієві картки. Інна б спокійно спати не могла, якби дізналася про картотеку. Тому цього я їй не розповідав. «От ти ж знаєш, що я зрештою став хіміком?» Говорили, що з мене буде другий Менделєєв, а мені хотілося тільки одного – створити ліки від самотності, своєрідну мікстуру щастя, розпочав якось Тимофій. На це я відказав, що мікстуру щастя якраз і винайшов Менделєєв. І ця мікстура зветься водка, горілка. Тимофій мовчки дивився на мене, а тоді запитував, «Ти дійсно так думаєш?» Я сказав, що іноді думаю саме так. Мої пошуки завершилися тим, що я отримав червоного диплома, захистив дисертацію, влаштувався до фармацевтичної компанії та розробив формулу пігулок від погладшення, від яких худне тільки голова, бо випадає волосся. Так я з самого дитинства хотів бути чарівником, але хіба це привід перетворюватися на наволоч? Я все знав про першу роботу Тимофія. Про першу роботу Тимофія. Це не завадило їй вважати його брехуном. Наступною роботою мого друга був виноробний завод. Туди його покликав один з пігулкових менеджерів. Я відразу йому сказав, що, як на мене, немає жодної підстави сподіватися, що це буде нормальна робота. На це він мені проспівав, м'яко гаркавлячи. «Время, обходя случайности, идет вперед, но не безнадежен твой растерянный полет. Сильному даны крылья высоты, должен кто-то верить, верить, чтобы побеждать. Первый луч надежды будем терпеливо ждать». Можливо, час і оминає випадковості, але то випадковості, а не закономірності. На заводі Тимофій розробляв нове вино – полуничне. Воно мало називатися «Сестричка-полуничка». Я запитав у Інни, чи купила б вона вино з такою назвою. Інна сказала, що взагалі не купує вин того виробника, де працює Тимофій. «Упередженість тут ні до чого», – обурилася вона у відповідь на моє звинувачення. «Просто це якісь пройдисвіти». Звідти Тимофій також пішов, не забарився. На той час він одружився з Євою. Єва шила одяг для котів, собак, щурів та інших домашніх тваринок.
Єво, слухай, ну от скажи ти йому, мене він не слухає, що він займається ідіотизмом. Хіба хтось буде купувати це ідіотське полуничне вино? Це ж сурогат. На що він витрачає свої здібності? Обурювався я у телефонну трубку. Слухай, я не думаю, що це ще більший ідіотизм, ніж шити курточку для білого пацюка, вигаптовуючи по ній вбитих котів. Я не мав чим крити. Ти і тепер будеш стверджувати, що Тимофій – латентний гомосексуаліст, поцікавився я в Інни. Звісно. А що змінилося? Якщо ти не помітила, повідомляю, він одружився. Ну, одружився, і що? Мало хто одружується. От Уайлд також був одруженим чоловіком. Я тобі от що хочу сказати. Тільки ідіот або латентний гей одружується на жінці, яка носить ім'я відомої звабниці яблуками і шиє капелюхи для мишей та ховрашок. Коли ж Тимофій із захопленням повідомив, що пігулково-полуничний менеджер пропонує йому займатися антикварним бізнесом, я висловився категоричніше, ніж минулого разу. Це шахрай, і ти потрапиш за грати. Ти не погодишся на цю роботу, сказав я. Тимофій мав розгублений вигляд. З цієї точки зору він ніколи не розглядав свого приятеля-підприємця. Потому Тимофій певний час працював в магазині взуття, спеціалізуючись на кремах для чищення замші. До сьогоднішнього дня він ніколи не вживає пігулок, лікується виключно травами і п'є тільки горілку. Ну і, звичайно, про креми для взуття він знає все. До того моменту, як Тимофій влаштувався у відділ звернень громадян, а сталося це випадково, він врятував життя начальника відділу, в якого на вулиці прихопило серце, вливши в цього добродія півпляшки валер'яни. Тимофій складав тести та гороскопи для одного модного жіночого журналу. Інна припинила купувати цей журнал. Я гмикнув, але промовчив. На цей момент я збагнув, що говорити нам з Інною нема про що. Єва поїхала до мами в Тернопіль і досі не поверталася. Єдине, що ми дізналися, то це те, що у Тернополі Євиної мами ніколи не було. Одного разу Тимофієві спало на думку оголосити Єву померлою. Це сталося, коли він було закохався в Мар'яну. І не просто закохався, а захотів одружитися. Про свої наміри Тимофій поінформував кохану, яка наступного дня відбула в Тернопіль у відрядження і дотепер не повернулася. Вона поїхала шукати Єву, так звучало припущення Тимофія. Я мовчав. Тернопіль – це як Твін Пікс, додав Тимофій. Я думаю, що й мені слід туди поїхати. Я взяв з нього обіцянку не їздити в Тернопіль без мене. Поки він її дотримується, але невідомо, чи дійсно він поїхав спостерігати за гравцями у шахи. А може, не витримав та чкурнув у файне місто Тернопіль шукати маму Єви, Єву та Мар'яну. Відчуття моєї самотності посилювалося. Це було схоже на те, але ж є і кити, касатки, дельфіни. Мої не такі вже й маленькі друзяки. Я згадав про китів і вирішив спробувати трохи попрацювати. Відкритий файл нагадував біле простирадло, на якому хтось збирався вкластися спати. Я подумав, що цим кимось
Мабуть, буду я, бо працювати не хотілося. Я так просто не здамся. Я не здамся без бою, виголосив я. Террі відірвав морду від дивану, подивився на мене і про всяк випадок гавкнув. Друже, ти, мабуть, знаєш, що таке не здаватися? Що таке виборювати собі диван? Право обов'язкового шматочка зі столу? Право брати в ліжко свою качку та решта? Правильно? Террі махнув хвостом та двічі гавкнув. З собаками ладнати набагато простіше, ніж з людьми. І я почав писати. Оркінус орка. Латинські назви тварин та рослин завжди романтизують та утаємничують їхні образи. Оркінус орка. Чимне ім'я для казкового велетня морів. Касатка – справжній космополіт. Цей дельфін плаває всіма океанами – від Арктики до Антарктики. Величезним хвостом він розбовтує кригу, наче збиває гігантський коктейль. Загалом касатка ігнорує лише Чорне море та море Лаптєвих. Натомість їх можна помітити в таких арктичних морях, як Карське та Східно-Сибірське. Касатці більш до душі прохолодні води, в тропіках вона зустрічається рідше. Очевидно, в прохолодних водах краще зберігаються її ласощі – язики вбитих китів. На цьому місці я зупинився. Не міг уявити, який на вигляд язик вбитого кита. Для того, щоб зрозуміти, навіщо ті кляті язики касаткам, я мав чітко ці язики уявити. Мозком блукала назва оповідання Редьярда Кіплінга – чому у кита така горлянка? Але не зумів згадати, чому. Може, щоб вміщувати язика? Тому я швиденько написав листа редакторові того журналу, для якого писав про китів. Таллі, як виглядає язик кита? Віталій Маркін був людиною, яка, якщо всього й не знала, то примудрялася своє незнання дуже вдало приховувати. Він працював швидше за Google. Якби Сергій Брін дізнався про Віталія Маркіна в той самий час, коли почав розробляти свій всесвітньо відомий пошуковик, він назвав би його Таалій. Віталій був блискучим брюнетом. В офісі дівчата час від часу сперечалися, що в нього вилискує більше волосся чи взуття. Своїм зовнішнім виглядом та манерою спілкування Віталій Маркін, якого всі переважно звали Таллієм, нагадував мені соняшникове насіння. Наче нічого особливого, маленьке, чорнявеньке, проте ніяк не можна відірватися і блищить. Через 3 хвилини я отримав від нього листа. Таллій завжди спілкувався з людьми так, наче промовляв з екрана телебачення. Тобі цікаво буде дізнатися про те, що язик кита, довжина якого близько 30 метрів, а вага близько 20 тонн, я маю на увазі довжину та вагу самого кита, важить 400 кілограмів. Я закляк. Механічно клацнув на віконце оновлення пошти. Ще один лист. Варто додати, що язик синього кита, це найбільший з китів, має лантухоподібну форму, а його вага доходить до 3 тонн. Щоб тобі краще уявлялося, це є вага дорослого африканського слона. Я замислився. Дорослий африканський слон у пащі кита. Кит ворушить слоном. У кита паща чи що? А, у кита горлянка. Так сказав Кіплінг. Африканський слон у китовій пащі, як у засідці. Цікаво, а хто вміщується в пащу Еміля? Бдад. А хоча б ховрашок поміститься? Чи заважкий? Купка мух? Пацючиня? Хто-небудь зважував язик людини?
треба пошукати мемуари Ганібала Лектора. Не міг він його не зважити. Я десь прочитав, може, по них ходять китобійники-маніяки? А чи цілуються кити по-французьки? Чи це технічно можливо з отакезними язиками? Французький поцілунок. Так у нас у школі називали поцілунки з проникненням язика до рота. Мене його навчила Інна. Пам'ятаю, що вперше я почувався, наче пташеня, яке... Мати пташка годує сумішчю з хробаків. З єдиною відмінністю я не хотів їсти. Невгамовний Талій надіслав мені ще одного листа. Там повідомлялося, що американські науковці визначили п'ятірку мов, з носіями яких вступили б у контакт інопланетяни. На п'ятому місці англійська мова, на четвертому – мова племен майя, на третьому – російська, на другому – китайська, а на першому – мова китів. Допитливий Талій. Можливо, вони вже розмовляють з китами, ці потойбічні істоти. Африканські дорослі слони ворушаться в горлянках китів. Велетні кити за допомогою велетнів слонів повільно та розважливо розповідають про те, як люди нищать їхню планету. Террі зірвався з дивану і побіг у бік коридору. Картина «Повернення Еміля», здогадався я. Це дійсно був він. Привіт. Ну що, 25-15, вгадав? Не вгадав, але я хотів би з тобою поговорити. Та поговоримо, я ж сьогодні ще не з'їжджаю. Побіг вигулювати Террі. Розігрій мені дієтичний супик. Розігріти дієтичний супик? Звідки я його візьму? Я працюю на розігріві у малого відчайдуха. Супика я не знайшов. Заблукав у своєму холодильнику. Каструлі мене пригнічували. Їх було занадто багато, крім того, вони були занадто пихаті. Натомість я знайшов буженину, яку і з'їв. Розігрів? Не знайшов. А де шукав? В холодильнику, звісно. А що, в тебе є спеціальна колба з супиком? Не здивуюся. В батька колба і в сина також колба зі святим супиком. Може, ти вже доклався до спиртного? Ну, це твоя справа. Мені за твоїми дітьми олігофренами слину не витирати. Я щосили стискав зуби. В холодильнику не варто було шукати. Я ніколи не їм не свіжого супика, це шкідливо. Мама до мене навідалася спеціально, щоб забезпечити нас свіжим супиком. А ще головною стравою на честь гостювання віолончелі. Ти не забув? З цими словами Еміль підбіг до шафки, де вже не було пляшок. Так і знав. Тобі доведеться пхатися до супермаркету за спиртним. Дороге та незвичайне, бо віолончель такий, сам побачиш. Не те, що мені подобалося пригощати цю потолоч файними напоями, але, повір мені, то нам дешевше обійдеться, ніж вислуховувати все, що він зазвичай репить, коли напої його не задовольняють. То краще йди. А я зараз поїм та буду грати. Мені це сниться, сказав я. Мені це мариться. Колись Мумі, це один приятель батька, постійно марилася пожежа. От уяви собі, щойно він заплющував очі, відразу бачив, як мала, налякана вогнем дитина благає про допомогу. Іноді він чув сморід паленого.
Він почав збирати газетні вирізки, де йшлося про пожежу. Купив собі вогнегасника, а виявилося, що? Що виявилося? Виявилося, що його сусіда щодня карав самок тарганів на балконі, палив їх. Він називав їх Жанна Дарки. Після цього мама тарганів так і називає. Типу, треба купити труїлку для Жанна Дарків. Уявляєш собі? Уявляю. Мумії він чого? Мукалтін Мікаєлович чи що? Мумі, він тому що мумі. Я увімкнув телевізор. Малий поставив миску з супом у мікрохвильовик. Мільйонер з Бердичева має намір створити власну політичну партію, повідомляла білява дівчина з приштиреним обличчям. Краще б він створив новий Бердичев. Грошей немає куди подіти, прогуркотів кришками Еміль. Тепер він добряче намащував хліб з висівками вершковим маслом. З гіркою масти. Ні, це не Бдад. Ну, подумай, подумай. Старенький Саранський колись працював криміналістом. Щось я цього не пригадую, вирвалося в мене. Звісно, не пригадуєш, бо не знаєш і знати поки що не можеш. Але будеш знати. Так от, старенький Саранський, коли ще не був таким стареньким, працював криміналістом. Він мені завжди казав, що злочин можна розкрити тільки завдяки тому, що роздлубаєш особу, яка цей злочин скоїла, та розкладеш її жменьками по баняках. І тільки так. Ну, ще може бути випадковість, якщо злодій щось забув, повернувся забрати, аж тут ціла бригада і його цоп. А я вважаю так. Йдеш щось красти або когось вбивати – не чіпляй на себе предмети, які можуть зісковзнути, і не бери нічого коштовного. Ну, і що з того? Малий зітхнув. Дивися, 25:15. Не думай про загадку, думай про мене. Я твій дешифрувальник. Я не хочу думати про тебе. Я пішов купувати дороге питво для вашої віолончелі. Ні, зачекай. Ну, давай дограємо. Я ж потім заграю Генделя, а за столом ми в це гратися не можемо. Дитина він все-таки, цей балакучий Еміль. Добре. Судячи з того, що я побачив в моїй, пардон, тепер твоїй кімнаті, ти вважаєш себе генієм. Присягаюся, малий почервонів. Скажу тобі чесно. Усвідомлення цього факту не полегшує мені життя, тільки додає обов'язків та відповідальності. Він глибоко зітхнув, Террі також. Мені не залишалося нічого іншого, ніж зітхнути услід за ними. Ми можемо забаритися з такими темпами. Активніше думай. Ну, я не знаю. Мій мозок не налаштований сприймати подібні речі. От дивися, наприклад, телевізор. Деякі канали він транслює, а деякі ні. Так само влаштовано і мене. Та це я розумію. Шкода, що ситуацію з тобою не виправити за допомогою антени та кабельного пакета. Все, набридло мені твоє потякання. Я пішов, повідомив я. Чекай, дивись. Я займаюся музикою, я займаюся математикою. Про що це свідчить? І про що? Ох, 2 – це пара, 5 – це соль, 5-та нота в гамі, 15 – це літера К, що є 15-тою в абетці.
От і виходить. Пара, соль, ка. Зрозумів тепер? Проста загадка. Я вибіг з квартири. Ліфт зупинився на 5-му поверсі. Я побачив дві морди. Абрикосову та Засмаглу. Каріна, Абр, Пудель, злюща тітка Ганна, догодила мені моя пам'ять. «Ви без свого?» – почув я. «Цікаво, без свого чого?» Вона протискувалася в ліфт. «Ото дивні є люди, наче ж достатньо місця, але вони все одно поводяться так, наче ледь протискуються. Вже погуляли?» Я вирішив, що на такі питання найвдалішою відповіддю буде невимушене похитування головою, чим і скористався. А ми тільки йдемо. Скільки ж в ній ентузіазму. Та я ніколи з нею не говорив. Навіщо мені знати, куди вона йде, що це з нею? Знаєте, Костік дуже хотів саме спаніеля, але мені сказали, що пуделі не завовнюють квартиру. Так воно і є. Каріша ніколи не линяє. А ваш? Мабуть, щодня прибираєте. Це ж стільки шерсті, мабуть, пилосмоклить впорується. Фільтри часто змінюєте. Нарешті, перший. Але на стільки запитань треба відповісти хоча б щось. Та я цим не займаюся, сказав я, не маю часу. Злюща Ганна посміхнулася. Напевно, подумала, от мерзота, дружина за нього спину гне. Як Костік почувається? Добре, тільки до школи ходити не хоче. Я зробив вираз обличчя «діти є діти». Вона мені відповіла, та що ж з цим поробиш? Ми розійшлися задоволені одне одним. Принаймні, мені так здалося. Наш білябудинковий супермаркет вміщує в себе дуже дивні сорти напоїв. Деякі з них я боюся брати до рук, а не те, що до рота. Про деякі мене детально поінформував Тимофій. Після не дуже довгих роздумів я ще я купив цукерки, банани, кілька виноградних грон, кіло яблук, тертий шоколад. Біля каси, не усвідомлюючи, що роблю, купив кілька батончиків Мілка з мигдалем. І тільки розраховуючись, збагнув, що я взяв їх спеціально для Еміля. І був тим приголомшений. Я почув це ще на сходовому майданчику. Звісно, сарабанда для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Невтомний малий. Раптом щось рипнуло, я ледь не випустив пакунки з компонентами піла для віолончелі. Віолончелі звучить як прізвище грузинського аристократа. Виявилося, рипнули двері квартири номер 76. Вона стояла в дверях, маленька, кудлата та зла. Поруч з нею була її чорна вівчарка. Мені здавалося, що обоє майже однакового зросту. Ментяра Тамара. Доброго дня, Тамаро Антонівно. Вічливість у розмові зі слідчими органами, хай навіть ці органи стоять у пришелепкуватих капцях у вигляді риб'ячих пик, це ж треба таке. І тобі, відповіли органи в капцерибах. Я відчував, що моє обличчя випромінює радість від зустрічі з Тамарою Антонівною, а також готовність догодити. Краще мені ніколи не знати, де і ким вона працює. Тоді я б почувався впевненіше. Я щойно з нічної, почала вона. То був мій шанс. Я це швидко збагнув. Ми це припинимо, ви тільки не хвилюйтеся. Вкладайтеся, відпочивайте. А ми негайно ж. Це мій... Та я знаю, познайомилися вже.
Ти йому скажи тихіше. Завтра скільки завгодно, мене вдома не буде. І ще я не заперечую. Що? План з ліквідації сарабанди для струнного оркестру та фортепіано Генделя було зруйновано. Він зрозуміє, що. Перекажи та й усе, тримай. Вона поклала мені щось в долоню, щось холодне. Гільза з ініціалами ТА на пам'ять. Це ключ. І зачинила двері. Террі намагався продерти мордою пакунок. «Наб'єш синців, дурне собаченя, тут пляшки», – попереджав його я. Але Террі не слухався. «Емілю, поклич його, він з бананів для віолончелі паштет зробить». «Террі, фу!» Я затягнув пакунки до кухні. Зеленькіт пляшок гармонійно вписувався у завивання сарабанди для струнного оркестру та фортепіано Генделя. Між тим стіл вже було сервіровано. Серветки, тарілки, салатниця і два морячки, що слугували підставкою для пляшок. Морячки йдуть у звільнення. «Не купив?» – малий старанно ворушив пальцями. «Купив, але для цього напою нам потрібна скляна або порцелянова карафа. Підійшла би колба твого батька, але ж там святе повітря». Малий не реагував. «Тут тобі передали ключ і сказали, що не заперечують». Еміль був на диво мовчазний. Його реакцією на мої слова було ледь помітне хитання головою. «Творець, хай йому грець!» Однак я мав справи куди цікавіші, ніж з'ясовувати, що то за ключ. На порядку денному – напій для віолончелі. У нас залишилось 45 хвилин на все про все. Не могла ж, шановна Тамара Антонівна, вирішити позбавити Еміля цноти? Чи могла? Я людина, зіпсована юнацьким романтизмом. Ключ та не заперечую, хіба це не увічнені супутники романтики? Я позиркував на Еміля, але від справ не відволікався. Отже, спочатку витяг карафу. Вона збудила Террі. Три чорти, я забув, що моя порцелянова карафа – качка. А качки для Террі – це суто його кобиляче. Щодо цієї карафи, то мені пощастило вдало придбати її під час подорожі «Золотим кільцем Росії». Ленінградський порцеляновий завод, воєнні роки, качка блокадного Ленінграду. І от зараз навіжений Террі стрибає перед столом. «Нічого-нічого, – кажу я, – Террі, фу! Собачаче заклинання з першого разу не спрацьовує. Террі, цю качку не можна, антикваріат! – намагаюся достукатися до пса. Він завмирає, повертається до мене дупою та зникає під столом. Образився. Я кидаю під стіл недоїджений шматок буженини. Прислуховуюся, не плямкає, впертий, але то вже його справи. До качки карафи я виливаю пакет полуничного соку, потім додаю туди майже всю пляшку вермуту, півсклянки горіхового лікеру, туди ж вливаю невеличку чашку з міцно завареним м'ятним чаєм. Добре, що карафа велика, на 1,5 літра. Засовую все до холодильника, попередньо виселивши звідти одну з каструль. Зазирнув під стіл. Террі лизнув мене в носа. Пробачив. «Якщо хочеш перепросити, пометляй йому язиком». Це Еміль. Відіграв своє, він встиг навіть поставити в центр столу блюдо з чимось жовтим. Це курка каррі. Як то пометляти язиком? Еміль показує, висовує язика, потім молотить ним праворуч-ліворуч, ліворуч-праворуч. Я не помічаю, як починаю повторювати. «Давай додамо хекання», – пропонує Еміль. І ми починаємо хекати втрьох.
Террі божеволює від наших язикових вправ і посміхається. Посмішка святого Террі. «Ти часом не знаєш, скільки важить людський язик?» – запитую я в малого. Але він не встигає мені відповісти, бо ми чуємо, як відчиняються вхідні двері. Віолончель. Щонайменше про віолончелістів та спеціальні напої. В принципі, який образ може вимальовуватися, коли вам скажуть, що до вас на вечерю завітає доросла людина, класичний музика, ще й колишній, а може й теперішній, залицяльник вашої коханої? Я уявляв віолончель похмурим, огрядним, доволі ординарним суб'єктом. Всі ми помиляємося. Коли ми ввійшли до коридору, я зустрів людину-леопарда. Зараз в моїй квартирі розпочнеться карнавал. Віолончель був високим на зріст чолов'ягою, вдягненим у леопардове пальто, яке гостинно розходилося на його дійсно зашироких, як для мужчини, стегнах. На голові був капелюх-пиріжок. Виглядав цей головний убір так, наче хтось на ньому сидів і кректав. Навіть зараз. Такі пиріжки носили партійні функціонери, зокрема і в Тимофієвого батька був такий капелюх. Пам'ятаю, як взимку сп'янілим у старих капцях, ми з Тимофієм звали їх облізлими котами, бо місцями капці протерлися, а деякі нитки стирчали, немов котячі вуса, у пальті та пиріжку батька Тимофія я вибіг проводити гостей. Коли я їх провів до метро і зупинився біля будинку подихати морозяним повітрям, до мене підійшов бомж і попросив допомоги. Я вивернув кишені пальта, звідти випала біла хустинка. Бомж нахилився, щоб її підняти, і побачив мої ноги в облізлих капцях. «О, то ти з наших?» А я прикинув, якщо ця піраміда Хеопса в тебе на голові, то ти цебе якесь, а ти така ж сама злидня, як я. Вибач, старий. Я промимрив: «Вітаю вас», але не міг відірвати від віолончелі погляду, хоча Еміль вчепився в мою руку і тяг до кімнати кухні. Віолончель вирішив, що привітання очима у мій бік цілком вистачить. У відповідь він мені кліпнув, наче дав зрозуміти, що почув мене і, в принципі, до мого привітання ставиться схвально. Леопардове пальто. Я думав, що таке примудрявся вдягатися тільки Сальвадор Далі. Я колись готував статтю про нього і чудово пам'ятаю його небайдужість до ексцентричного одягу. Ще в майже такому самому пальті, не в дуже затишному районі Нью-Йорка, я уздрів колись величезного негра з тростинкою. Я прикинув, що то відомий репер, і ледь не кинувся брати автограф. Навіть не припускав, що зможу кинутися до когось по автограф з вигуком «О, мен!», але його вигляд був приголомшливий. Мене вчасно втримали від пориву, бо виявилося, що це місцевий сутенер, і підкреслена увага могла видатися йому зайвою. «Ну, я так сподіваюся, хлопчики, що все вже готово, і ми можемо вечеряти», – сказав гестапо. Оскільки я мовчки спостерігав за тим, як віолончель розміщує свого леопарда на моєму вішаку, за нас обох відповів Еміль. «Так, Павло за спеціальним рецептом приготував унікальний напій для вас. Я не куштував, але думаю, що це щось незрівнянне». «Та невже? Дуже люб'язно», – заохотив мене гестапо. «Добре, що не погладив по голівці, бо не знаю, як я це витримав би». «Валентина, я ж тобі розповідав, що Павло постійно мандрує. Напевно, і цей рецепт він звідкілясь».
«Напій іспанський», – сказав я. Але для гестапо цієї інформації було замало. Він продовжував допитливо дивитися на мене. Здається, мистецтвом цього погляду володіють усі власники собак. Його рецептуру повідомив мені найдорожчий шеф-кухар світу Ферран Адріа, власник ресторану «Ель Булі». Він сказав, що вигадав цей напій для особливих випадків. Зокрема, саме цей напій виготовляється тоді, коли іспанці святкують дати створення фантастичних побудов геніального Гауді. Думаю, моя промова задовольнила б Талія. Це я в нього навчився. Цей стиль Талій називав брехливою пишномовністю з використанням іноземних імен. Здавалося, гестапо мало б цього вистачити, але йому не вистачило. І він запитав, а як він називається? Ферана Гауда. Чим частіше ти спілкуєшся з людьми, тим легше тобі брешеться. Втім, хіба це брехня? Я справді вигадав цей клятий напій. Чом би мені не вигадати і назву для нього? Весь цей час віолончельник квапливо займався своїм верхнім одягом. Нарешті всі його речі було розвішено, розкладено так, як він хотів. Без пальта він теж мав цілком сутенерський вигляд. Блискучий гольф кольору мокко, слакси кольору вологого піску, пасок з блискучою пряжкою у формі поцілункових губ. На комірці гольфа, це було неймовірно, уклінно схилявся золотий півник. «Я це вкраду», – оселилася в моїй голові грішна ідея, миттєво давши про себе знати. «Тимофій збирає півників», – пояснила грішна ідея свій крадійський мотив. «Цікаво тільки, як це зробити? Може схопити його за горлянку у нападі ревнощів до Сари та поцупити півника?» «То ви, виходить, що так, новоспечений наречений Сари?» Такою була перша фраза віолончелі після того, як він зметелив половину порції курки карі та випив 4 високих бокали з Ферана Гауда. «Я підтвердив, що так воно і є. І займаєтеся ви, виходить, що так, географією? Мілік, налий мені ще склянку цієї рідини, любий». «Мілік, треба взяти на озброєння. Гидота якась. На мій погляд, така поведінка із заалкоголеним полиничним соком є необачною. Валентина, я ж тобі говорив, Павло пише статті на мандрівні теми. Його базова освіта – географія, але впритул він нею не займається. Чого ж так? Мені здалося, що мій голос тут зайвий, і я не помилився. Валентина, ти як дитина, хіба можна в наш час заробити географією в чистому вигляді? Зараз можна заробити тільки горілкою у чистому вигляді», – встромився я. «А у вас, виходить, що так, є досвід?» – зневажливо поцікавився віолончель. Він викликав у мене подразнення, свербіло в голові, руки також свербіли і ноги теж. Віолончель натомість розтинав маленького маринованого патисончика. Маринований патисончик та полуничний сік – веселе поєднання. У віолончелі, мабуть, міцний шлунок. Я сказав, що в мене певний досвід є, бо колись я хотів бути сомельє. Вийшов віршик, про що захоплено повідомив Еміль. Але Валентин моєю римованою творчістю не захопився. Він сказав, а до чого тут горілка? Який зв'язок між сомельє, виходить, що так, і горілкою? Я перепрошую, але мені слід вийти, помолитися. Кому помолитися? Богу, звичайно. Богу або колбі. Ви про колбу знаєте? А ви комусь іншому молитеся? Колбі? Це щось індіянське? Я взагалі не молюся. Я творча людина, я звик, що на мене моляться. І моляться тисячі. Ні, кілька тисяч прихильників. Юні діви присвячують мені свої вірші, ви тільки послухайте. О, твоя музика, о, твої пальці, що водять тілом віолончелі, хай нам наврочено розлучатися, тільки без тебе зістрибну я зі скелі. Щодо мене можете бути спокійним, ніяких скель.
Можете закладати останню гривню, я молитися на вас не буду. За вас, втім, також не збираюся. Я втік до туалету. Сара не відповідала. І це називається цивілізована країна. Де зв'язок, хотілося поцікавитися. З ким вона там зустрічається? З продавцями наркотиків? Я сидів в туалеті з мобільним телефоном у долонях, чув віддалене буркотіння фактично незнайомих мені чоловіків і нічого не розумів про своє життя. Я схопив книжку-розмальовку про пригоди мишеняти і почав зачервонювати йому вуха.